Вітаю! Час новин на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події понеділка від наших журналістів – далі у випуску. У Нацгвардії – поповнення. У Дніпрі 230 новобранців присягнули на вірність Україні. Поліція знайшла водія рейсового автобуса, який втік з місця аварії поблизу Кам'янського. Новий дім. У Кам'янському вручили ордери на житло постраждалим від пожежі на вулиці Дубініна, 5. Виходять з літака, як з автобуса. Парашутисти відзначають своє професійне свято. Про це та інше більш детально. За останні два дні на Дніпропетровщині зареєстровано 13 нових випадків COVID-19. Загалом в області 1330 хворих. Спеціалісти Держпродспоживслужби продовжують проводити щоденні рейди. Перевіряють магазини, кафе, ресторани та кінотеатри щодо дотримання санітарних вимог. За словами фахівців, серед розповсюджених порушень – недотримання відвідувачами соціальної дистанції та нехтування температурним скринінгом. На підприємців складають протоколи та притягають до адміністративної відповідальності. Протягом минулого тижня з 20 липня по 26 липня спеціалістами Держпродспоживслужби проведено моніторинг щодо дотримання протиепідемічних заходів на 542 об'єктах. На 72 об'єктах виявлені порушення, складено 38 протоколів про порушення протиепідемічних норм і надано 49 пропозицій щодо усунення виявлених порушень. У Нацгвардії – поповнення. В Дніпрі 230 новобранців присягнули на вірність Україні. В нашому місті військову службу проходитимуть призовники з 8 областей. Місячний курс молодого бійця вони опанували в навчальному центрі Нацгвардії. Тепер на них чекає півторарічна служба. Більше знає наша Лідія Дмитрашко. Присягаюся виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присяга ніколи не була українськими народами. 20-річний Артем серед 230 новобранців Нацгвардії, які присягнули на вірність Україні. Загальну військову підготовку хлопець проходив протягом місяця у навчальному центрі Нацгвардії у Дніпрі. Перша неділя була адаптивною, тобто нас привезли з дому сюди, і ми не розуміли, що коїться. Але з часом, десь неділька друга, наші мізки почали звикати до цього. Також було дуже багато фізичних вправ, стройова підготовка, яка й допомогла нам з гідністю пройти військову присягу. Пліч-о-пліч з Артемом служитиме і новобранець Олександр. Він родом з Вінниччини. Хлопець розповідає, рівняється на батька і брата, які свого часу також служили у війську. Тато говорив, що дуже хорошо, щоб я хотів, щоб я пішов в армію, щоб став настоящим чоловіком, як говориться. Мама переживала, звісно, за все. Вони, ну, жінки, вони такі чутливі до цього всього. Дівчина, то, звісно, і плакала. Ну, я б не хотіла, щоб я війшов на цілий рік. Але говорила, що дочекати. Фізичні навантаження, правильне харчування та чіткий розклад дня. За місяць підготовки це стало нормою для військовослужбовців. Командир навчальної роти розповідає, новобранці навчилися стріляти, стали більш організованими та уважними. Перший етап навчання у нас була загальна військова підготовка. Основну увагу ми звернули на фізичні підготовці, вогневі підготовці і стрільові підготовці для того, щоб військовослужбовця підготовити до присяги. Другий етап – це вже за призначенням. Які в підрозділ вони будуть розподілятись, у таку підготовку вони будуть проходити на протязі 3 тижнів. Після курсу молодого бійця військовослужбовці будуть нести службу в патрульних батальйонах та підрозділі оперативного призначення. Військовослужбовці нашої військової частини будуть залучатися до несення служби з охорони громадського порядку в місті Дніпро. І хочу наголосити, що особовий склад строкової служби вони не залучаються до виконання завдань в операції Об'єднаних сил. Строк служби – 1,5 роки, але через 4 місяці за бажанням військові зможуть підписати контракт і пов'язати своє життя з армією на 3 роки. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Є малятко, оформлення субсидій та муніципальна няня. У Дніпрі все більше послуг для городян переводять в електронний формат. На сьогодні місто – один з лідерів в Україні із впровадження елементів «Смарт-Сіті».
За словами фахівців, система поєднує інформаційні та комунікаційні технології і дозволяє ефективно управляти комунальним господарством. Електронні сервіси сьогодні впроваджують у соціальній сфері та міському транспорті. Послуги онлайн. Протягом 4 останніх років Дніпро впроваджує Smart City – систему, яка дозволяє ефективно управляти комунальним господарством. Новітні технології поступово змінюють соціальну сферу. На сьогодні Лівобережне управління соцзахисту надає 5 послуг в електронній формі. Це допомога при народженні дитини, в тому числі допомога при народженні дитини та допомога багатодітним батькам, яка надається в такому форматі, як є малятко. І цією послугою вже у нас скористалося більше 200 осіб. Це досить вигідно і це досить зручно. Нараховують онлайн і субсидії, компенсацію за програми «Муніципальна няня», допомогу на дітей підприємців. Це заощаджує містянам час і нерви. Вже незабаром для зручності відвідувачів запустять і електронну чергу. Щоб у службі могли оперативно та якісно виконувати свою роботу, коштом міського бюджету оновили техніку. Спеціалісти кажуть, комп'ютеризація процесів економить час. Майже удвічі швидше ми можемо призначати та виплачувати допомоги та компенсації. Також для цього відділу було придбано за кошти міської ради швидкісний принтер, який дозволяє друкувати виплатні відомості на майже 30 тисяч наших отримувачів за один день. Зарекомендували себе є-сервіси в громадському транспорті. У Дніпрі на основних зупинках працюють понад 150 електронних табло, які повідомляють, через який час під'їде трамвай чи тролейбус. За проїзд в електротранспорті можна сплатити через QR-код. Працює в місті і оперативна диспетчерська. Завдяки їй можна дізнатися, де їде транспорт. Для цього усі трамваї, тролейбуси та 1500 автобусів Дніпра обладнали GPS-трекерами. Назначення – це диспетчерське. Це контроль за подвижним составом. Это управление движением, значит, своевременное управление движением при возникновении дорожно-транспортных происшествий, при возникновении пробок на дорогах. З оперативного центру також керують ремонтними бригадами. Альона Вєтрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Навчання завершили. У Чорному морі завершилося українсько-американське навчання «Sea Breeze 2020». Участь в них взяли 8 країн, 26 кораблів, 19 літаків і майже 2 тисячі військових. Вони відпрацьовували активні дії на воді та в повітрі. Протиповітряна оборона, імітація авіаударів, маневрування, протидиверсійна оборона корабля, бій з надводною ціллю. Саме такі завдання були у програмі навчань. По завершенню Sea Breeze всі екіпажі отримали пам'ятні відзнаки. Поліція знайшла водія рейсового автобуса, який втік з місця аварії поблизу Кам'янського. Про це повідомляють в Нацполіції Дніпропетровської області. Поліціянти вручили кермувальнику повістку і зобов'язали з'явитися у відділення. Після автотрощів, в якій постраждали 15 пасажирів, водій 3 дні поспіль переховувався в Кам'янському. Зараз правоохоронці проводять судово-медичну і автотехнічну експертизи. За фактом аварії порушено кримінальне провадження. Якщо провину водія доведуть, йому загрожуватиме від 5 до 10 років тюрми. Аварія сталася 23 липня. Водій не справився з керуванням, автобус впав у кювет з водою, транспорт почало заливати. Постраждалих пасажирів ушпиталили до міської лікарні. Подарункові сертифікати у СІЗО. Міністр юстиції Денис Малюська представив нову послугу – придбання подарункових сертифікатів на проживання в камерах з поліпшеними умовами. За його словами, сертифікат можна купити на сайті Мін'юсту. Слід обрати слідчий ізолятор, кількість днів ув'язнення і оплатити послугу, після чого отримати сертифікат. Строк дії документа – півроку. Якщо протягом цього терміну власник сертифіката не взяти під варту і не потрапить до слідчого ізолятора, то кошти зарахують як благодійну допомогу для відповідного СІЗО. В Дніпрі платні камери запрацювали в травні у 4-й установі виконання покарань. Гроші за перебування в таких апартаментах йдуть на ремонт безкоштовних камер. 85 загорянь сухої рослинності. Саме стільки пожеж загасили рятувальники Дніпропетровщини минулої доби. Найчастіше горіли сухостій та очерет. В селі Великомихайлівка Покровського району надзвичайники загасили 4 гектари палаючої трави. В Криничанському районі від пожежі сухостою пошкоджено будівлю, яка не експлуатується.
а в п'ятихатках на відкритій місцевості горіло 3 гектари сухостою. Пожежі в природних екосистемах приборкували у Дніпрі, Кам'янському, Кривоморозі, Марганці, Нікополі, Павлограді, Апостолівському, Васильківському, Верхньодніпровському, Дніпровському, Магдалинівському, Межівському, Новомосковському та інших районах. Новий дім. В Кам'янському вручили ордери на житло постраждалим від пожежі на вулиці Дубініна, 5. Вогонь зробив непридатними для проживання 24 квартири. Понад місяць погорільці мешкали у рідних, знайомих чи в гуртожитку. Нині 5 родинам вручили ордери на квартири з комунального фонду. Решта погорільців протягом 2 тижнів отримає компенсацію на придбання осель. Подробиці в нашої Дар'ї Пшеничної. Майже 1,5 місяця вони тинялися по чужих домівках. Бо все, що люди нажили, забрала пожежа. Вогонь вщент знищив 24 квартири по вулиці Дубініна, 5 у Кам'янському. Без даху над головою залишилися понад 50 мешканців. Серед них і родина Турчиних. Кажуть, спершу були в розпачі. Зараз життя потрохи налагоджується. Жуткое состояние, жуткое. В 50 лет понять, що ти бомж, і у тебе нет нічого. Ничего. Дочка как выскочила в ночной рубашке, вот первые сутки она в ней проходила. Предложили жилье, ну мы ездили, смотрели эти квартиры, ну то, что понравились, там, ну выбрали. До гри дригом пожежа перевернула життя і Марини Шарай. Коли загорівся будинок, розповідає дівчина, вона була за містом. Повертатися вже було нікуди. Понад місяць вона з родиною жила у гуртожитку. Кошти виділила міська влада. Нині всі радіють. Знов житимуть у власній квартирі. Мы осматривали квартиры перед получением и безумно благодарны за то, что осталась такая хорошая квартира и практически такая же, как потеряна. Після пожежі міська влада виділила погорільцям матеріальну допомогу на переоформлення документів і першочергові потреби. А також запропонувала постраждалим подивитися квартири, що перебувають у комунальній власності міста. Житло з комунальної власності взяли 5 родин. Проводили експертну оцінку. Фирма, которая с лицензией, провела экспертизу каждой квартиры. И какая стоимость этой квартиры? Там, где был разделен лицевой счет, люди получили 2 однокомнатные квартиры. Одна семья получила 3-комнатную квартиру. І 3 сім'ї отримали 2-комнатні квартири. Постраждалі, які не знайшли собі квартири в комунальній власності, отримують компенсацію до 200 тисяч гривень на придбання житла. Протягом 2 тижнів власники згорілих квартир отримують гроші на особисті банківські рахунки. Ми виділили кожному жителю матеріальну допомогу і виділили средства на оформлення документів і на проведення ремонтних робіт. Загалом з міського бюджету на вирішення проблем погорільців виділили 5 мільйонів гривень. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Звільнили з підвалу. До служби порятунку зателефонували працівники медустанови та повідомили, що 2 безпритульні собаки потрапили до підвального приміщення та не можуть самостійно вибратись. Рятувальники спустилися до льоху та звільнили песиків. 4 лапі щасливі гайнули на волю. Виходять з літака, як з автобуса. Цими днями парашутисти святкують професійне свято. Аби безстрашно зробити крок у повітряну безодню, тренуються змалечку. Парашутисти, які стрибають на аеродромі в Майському, розказують, аби стрибки були видовищними, інколи вдягають піонерську форму та навіть прихоплюють із собою в небеса човен. Чим ще дивують підкорювачі неба, дізнавалася знімальна група «Відкритого». Друг за дружкой, не обгоняя, не перемешиваясь, как стояли. Дисципліна, концентрація, уважність та виконання інструкцій – це головні правила парашутиста, розповідає засновник парашутного клубу Сергій, який стрибає вже 35 років. Каже, парашутисти – люди з почуттям гумору. Беруть із собою в небеса човен, гумову жінку, стрибають і в піонерській формі та з барабанами. Коли в 90-ті роки не було прыжкової, ми все одно шукали, як прыгати. Да. Однажды я когда-то залез на гостиницу «Парус» и прыгнул оттуда с парашютом. Высоты, конечно же, не хватило далеко улететь. Я приземлился на территорию, охраняемой территории. Был повязан милицией, сдан в участок. Да, да, за хулиганство. Вот. Поэтому
Во всем мире эти прыжки запрещены, но парашютиста ничто не остановит. Аби стати професійним парашутистом, попереду нелегкий шлях. Спочатку стрибнути мінімум 20 разів. Якщо ж ви бажаєте просто відчути адреналін, то крок у повітряну безодню можна зробити самотужки або з інструктором. Для стрибка наодинці з тисячометрової висоти потрібен 6-годинний інструктаж та екзамени. Для стрибка в тандемі з інструктором з висоти 4000 метрів знадобиться лише півгодинний інструктаж. Владу стрибок з парашутом подарували на день народження. Каже, мріяв про це все життя. Мої емоції зашкалювали, скажімо так. Когда вылетаешь с этого самолета, когда резко разгоняешься вниз, вообще супер, просто, ну, не передавайте словами, надо попробовать, обязательно. У парашутному спорті існує безліч стилів. Зокрема, парашутисти роблять у повітрі акробатичні трюки, разом створюють різні фігури. Дії спочатку відпрацьовують на макеті літака на землі, а вже потім досягають злагодженості в небі. Ми самі не знаємо. Першу фігуру із трьох наших предусмотрених. Так як ми строїмо здесь на землі, точно так же ми повинні построїти в воздух. Олексій працює парашутним інструктором. Перше стрибнув з цікавості 11 років тому. З того моменту, каже, небо його не відпускає. Розповідає, в парашутистів є й свої забобони. Вони не кажуть слова «останній», а лише «крайній». А після тисячного стрибка спортсмену жбурляють в обличчя торт. Ми їздили в Африку, да, групою пригать, і там нас зустрічали на аеродромі. Вот как мультики, не знаю, 50 или 100 детворы такие, негритята, которые стояли, и когда все парашютисты приземлялись, они просто все в восторге хлопали, прыгали, скакали. Вот, это было незабываемо. У 13-річного Дениса це вже 141-й стрибок. Цього літа планує дотягнути до 200-го. Хлопець займається парашутним спортом з 10 років. У мене вся сім'я пригає, папа пригає, брат пригає. Я почав пригати. Наша знімальна група так сповнилась емоціями та азартом, що теж вирішила відсвяткувати День парашутиста стрибком. Це страшно, це складно. Я це зробила. Молодець. Я в шокі. Твої впечатлення, Саша? Я просто в шокі. Ще хочеш? Ні. Поздравляю тебя с первым прыжком. Желаю дальнейших успехов в парашютном спорте. Мы прыгнули прыжок тандем, высота 4200, самолет Л-410, 60 секунд падали, и скорость вертикальная была 225 км в час. У-у-у, класс! Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Спортивне свято на Дніпропетровщині. В Сирочанському районі пройшов перший етап всеукраїнських змагань скійного спорту. На старт вийшли 70 учасників – від аматорів до професійних спортсменів. Наїзники із 5 областей змагалися у 3 дисциплінах – виїздка, крос і конкур. У світ кінного спорту поринув і наш В'ячеслав Куліш. Лунають фанфари і на старт змагань виходить перший учасник. 21-річний дніпрянин Микола Незнаєнко з дитинства захоплюється кінним спортом. Його спеціалізація – конкур. Хлопець зізнається, на конячці на прізвисько класика виступає вперше. На шляху з 20 бар'єрів. Класика долає перешкоди їх з легкістю. Мить і бронзова медаль у заліку. Виступав на молодій лошаді 4 років. Ми їхали маршрут, який називається «Дебют». Вот, 60 сантиметров. Это вообще это маленькая высота, но в лошади это первое соревнование. Поэтому я считаю, что результат вполне хороший. Фатима із Запоріжжя та її прутконога напарниця Хакасія краще за всіх впоралася на маршруті із завданням і отримали найвищі оцінки суддів. Дівчина каже, результат залежить від психологічного контакту наїзника з конем. На цю тему навіть пише магістерську роботу. Дуже важливо вот этот вот тандем. Тут дуже багато зоопсихології, психології вот когнітивних способностей всадника і сам вот этот вот контакт, тому що не кожен всадник з одної і тої ж лошаді може добитися результату. А ось 11-річний Матвей разом з Бісквітом трохи не дотягнули до призового місця. Тім юнак не засмучується. Переконаний, великі перемоги попереду. Спочатку покатались, потім ми почали тренуватися. Потім я, так сказати, перерос в спортсмена.
Учасники відкритого чемпіонату області з кіно спорту виборювали медалі не тільки в конкурі. Серед дисциплін ще виїздка та крос. Я бачу, що це велика перспектива, тому що ми зможемо навіть виступати на Олімпійських іграх, на всемірних конних іграх, чемпіонатах Європи і хорошо представляти Україну на крупних міжнародних турнірах. У нас є для цього і хороші всадники, які і хороші коні. Головна ідея турніру – відновити триборство в Україні, кажуть організатори змагань. Ми построїли триборну трасу, вона достатньо качественна. Звісно ж, ми будемо її улучшати, бар'єрчики будемо якісь додавати. Тобто все буде на рівні. Тут є можливість займатися як діткам, так і дорослим кінним спортом, а ще й мати можливість відпочити. Незабаром на Царичанщині пройдуть другий та третій етапи відкритого обласного чемпіонату з кінного спорту. Потім визначать абсолютних переможців. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На зміну спеці прийдуть дощі. Громовиця та похолодання чекають на дніпрян вже наприкінці цього тижня. Але найближчі дні палитиме сонце. Стовпчики термометрів сягатимуть позначки в 35 градусів. На вихідних спека спаде і стане прохолодніше. Вночі 12-17 градусів, в день 24-29. Окроплять землю і рясні дощі. Так, короткочасні дощі, зливові, грозові дощі, циклони, атмосферні фронти, північно-східний циклон – це трошки такий він із після, взагалі після опадів заходить холодне атмосферне повітря в тил циклону, тобто зниження температури. Більш комфортно. На вихідні буде комфортно. 21-26 в день – це краще, ніж 35. Гарного вам самопочуття за будь-якої погоди. Зустрінемось на відкритому. На все добре!